Літера A читається в англійській мові також як звук А, наприклад, КА, ФА, ДАК, ПАК, ФАМ. Цей звук довгий, тобто необхідно вимовити А і трішки потягнути. Для того, щоб вимовити цей звук, необхідно уявити, що ти знаходишся у лікаря і він тебе просить сказати літеру А. Таким чином, твій язичок, він до зубів, не доторкається. Необхідно цей звук трошки потягнути. а «ка», пак